Це моє сонечко. Це моє сердечко, яке вирвало. Це мати загиблого військовослужбовця Сергія Дем'яненка – Надія Шевченко. Жінка розповідає, її 38-річний син загинув у бою у селі Білогорівка на Луганщині 15 січня. З того дня, каже Надія, фотографії сина не випускає з рук. Він ще й в садику у нас вже був воєнним, то як не моряка шапку надіне, так і чи щось. Він, мабуть, як ото кажуть, і народився з тим бронежилеті та з автоматами, бо для цього був предназначений. Сергій Дем'яненко долучився до лав ЗСУ у 2021 році. У боях на сході країни військовослужбовець отримував важкі поранення, але щоразу повертався на фронт, згадує його мати. Він був штурмовиком, розвідником. Він пройшов Мар'їнку, він пройшов всі круги Утіада, які на Донецькі були, і Бахмут, ну все. Він тричі був поранений важко. Після кожного поранення приїжджав сюди. Останнє поранення, хлопчики, несли його 8 кілометрів на собі, 8. І він каже: «Ма, я не думав, що вони мене винесуть». Народився Сергій Дем'яненко на Донеччині, звідки разом з родиною ще у 1995 році переїхав до Гуляйполя Запорізької області. Вже тут він пішов у 5 клас місцевої школи. Однокласниця бійця Тетяна Саламаха згадує, завжди усміхнений блондин швидко знайшов друзів в класі. Ми з подружкою там зібрали оці жопокузьки, жуки, коробочки, випустили їх на уроці історії. І його помню, вчитель прям, ну, він бачив, що він сміється, тобто він знає, хто це, але він не признався. Я горжусь за нього, горжусь, що він виріс мужнім, сильним, сміливим чоловіком, героєм, і був завжди дуже вірним другом. Я б йому хотіла сказати це, що ти приклад для багатьох. Чоловіка поховали на Кошугумському кладовищі 25 січня. У нього залишилося троє донечок. Благодарю Бога за те, що він мені його дав, хай на короткий проміжок часу. Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.